Добрый день, шановні лижники! В ефірі передача «Лижники тисячоліття». І я, ваш ведучий Максим Перегуда. Сьогодні у нас у передачі чотири лижника з три лижника славного міста Рівне. По праву сторону від мене лижник Олег і лижниця, будь ласка, отут лижниця Марія і сноубордист Толік. Сьогодні ви побачите просто дуже багато, якщо б сказати, не додох багато снігу. І ми катаємося у Villars. Але лижників ми поки що не бачимо. Олег! Туди. А там підйомник, ну цей, да, вийдемо? Ну вниз спустився, а де Толік? А де Толік? Нам треба туди. Толіка нема. Він внизу, напевно, там. А вон він там провалився в сніг, лежить. Ну Толік, звісно, пішов офпіст. І застряг по пояс в снігу. Як завжди. Справжній каскадер, я б сказав. Я б сказав каскадер. Ви бачите, як він борсається у сніжку і намагається випнути своє тільце з сугробу. Пливе по снігу, можна сказати. А все чому? Тому що ми йому казали, не йди поперед батька в пекло. Бачите, він повзе. А? Він по дошці повзе. Сніжку випало багато. Ну. Шановні телеглядачі, ми повертаємося до курорту Villars, і ви тут бачите, як прекрасний поїзд піднімається далі зверху на лижі. На станцію. Остання станція прямо перед нами зліва. І це, до речі, дуже прикольно, до речі, приїжджаєш і зразу з'їжджаєш вниз. Тільки я не розумію, як вони за скіпаси беруть гроші. Але ми зупинилися. Справа від мене шановний сноубордист Толік, який вже другий раз, ух ти, дивіться, який шов у нього з пальцем. А ну, ого, які криві у нього пальці. Зліва лижниця Марія. Так, з міста Рівного. Можете сказати щось? Ух ти, давайте покажемо всім, що робиться у нас ззаду. Вчора випав величезний сніг. І тепер ми всі можемо милуватися просто нереальними красотами нашого Villars.